стан доріг у селі Пецканьово критичний. Як вважають самі жителі села, такий стан доріг зумовлений тим, що вже кілька років на тутешній кар'єр за камінням їздять каміони. Серійно їздять туди. Ціле літо до зими, доки сніг не впаде. Дорогу поремонтувати нікому. Почистити дорогу зимі нікому. Тут самі хворі старі люди. Добиратися ніяк не мож. На роботу йдеш, ноги поламлюєш. Вже неодноразово люди зверталися до поліції, щоб урегулювати це питання та перевірити, наскільки видобування каміння тут є законним. Це 18 числа 2 місяця у 2019 році була викликана поліція на кар'єр у зв'язку з тим, що незаконно видобувають камінь і його збуду йде. І розрушують дороги. Незаконно за те, що документів у них це то нема, вони тут чимось то це то світили, бумажка якась у них то була. Зверталися за допомогою і до сільського голови. Той у свою чергу пояснив, що підприємці видобувати каміння можуть, проте вивозити його не мають права, якщо вантаж перевищує 10 тонн. Розверне, вони мають право добувати, вони не мають право посилові возити. От така ситуація. Вони мають право возити у машинах до 10 тонн. Тобто вагончик, тачках і так далі. Тобто вони мають дійсно ліцензію, не сільської ради, бо сільська рада не видає ліцензію, а видано Міністерство екології чи ким там. Ну, вони мають право добувати, вони не мають право пересилати посилу. Тепер пустили машину, 40-тонну машину. Дорога їхали, яка дорога? Скоро автобус вже їхати не буде в село. Деякі мешканці пригадують, що власник кар'єру свого часу обіцяв залатати ями, які утворилися тут від каміонів. Я купив тепер це дробілку і хочу, каже, вам у середній поставити, буду вам щебінь продавати. Ямочний ремонт робити і вам дороги робити. Я вам тут дуже много допомагав, але він не допомагає ще буквально нічого. Через погані дороги до крайніх будинків села не їздить шкільний автобус, маршрутки та навіть швидка допомога. Автобус не ходить. Дорога, як самі бачите, діти в нас маленькі і ходять почти 5 кілометрів до школи. На роботу добиратися тяжко. Коли скору визивати не можна. Тому тут така як віддільна республіка, якби ми до села не відносили. Мешканці села вже підготували скаргу до сільського голови та звернення до прокуратури, аби нарешті домогтися вирішення проблеми.